Відвідування публічних місць із ковід-сертифікатами, носіння масок та збереження дистанції. Адаптивний карантин продовжив уряд. В Кабміні вважають, що це допоможе максимально ефективно протидіяти пандемії та захистити здоров'я людей. Відтак триватиме він до 31 березня. Нагадаю, нові карантинні норми почали діяти з 6 грудня. Вони стосуються перш за все невакцинованих громадян. Тепер на території з жовтим рівнем епіднебезпеки для відвідування та роботи громадських закладів, ресторанів, спецентрів, розважальних закладів, участі в масових заходах тощо потрібно принаймні одне щеплення проти COVID-19, чинний негативний тест чи сертифікат про одужання. Окрім того, зменшили термін дії документа про отримання однієї дози вакцини проти COVID-19 – жовтого COVID-сертифіката. Раніше він діяв 120 днів, а з 6 грудня цей термін скоротили до 30 днів. У випадку, якщо людина не зробила другу дозу вакцини протягом 30 днів, її документ перестає бути чинним.